Два в одному. У Миколаївському зоопарку показали, як корисно і смачно можна використовувати новорічні ялинки. Також закликають містян не викидувати на смітник хвойні дерева, а віддавати до звіринцю. Так на відео видно, як двоє зубрів граються з ялинками. Співробітники зоопарку нагадують, що тваринки не тільки бавляться з новорічними деревами, а й вживають їх в їжу. Відтак це є вітамінізованим додатком до основного раціону.